272 проєкти на суму понад 104 мільйони гривень в Івано-Франківську підсумували результати вже традиційного щорічного конкурсу «Бюджет участі». Цьогоріч вперше його реалізовували на території Франківської територіальної громади. Щороку мешканці ініціюють нові ідеї для змін, об'єднуються та голосують. Цьогоріч кожен житель Франківської громади міг проголосувати аж 4 рази за 4 улюблені проєкти. Причому через карантинні обмеження віддати свій голос можна було і онлайн. До голосування робоча група допустила 252 проєкти. За них проголосували 54 961 людина. Люди віддали 124 348 голосів. Тобто не всі люди користують, далеко не всі люди користуються своїм правом підтримати 4 проекти. Голосування у нас було двома способами – в ЦНАПах і онлайн. В ЦНАПах проголосувало 11 458 осіб, а онлайн – 43 503 особи. Тобто онлайн голосування теж стало зручнішим, більшість людей обирають голосування в онлайні, хоч у нас була розширена також мережа ЦНАПів і їх територіальних підрозділів. Бюджет участі – це дуже хороша можливість для садочків та шкіл, адже завдяки активності та участі в цій програмі є нагода оновити освітні заклади. Цьогоріч активно голосували за проєкти мешканці усієї Франківської громади. Цього року у нас було подано 272 проєкти. Це вперше в цьому році ми реалізовували бюджет участі на території всієї об'єднаної громади. Раніше вони у нас відбувалися тільки в місті. Минулого року було ще 6 сіл, тобто цього року у нас трошки збільшився діапазон тих, хто подавав проекти, і села цього року були дуже активними. Переможцями у бюджеті участі 2021 стали 62 проєкти на загальну суму майже 20 мільйонів гривень.